Європейська комісія тимчасово заборонила імпорт аграрної продукції до 5 країн ЄС на західному та південному кордонах України, Польщі, Словаччини, Угорщини, Румунії та Болгарії. До 5 червня 2023 року до них не можна буде ввозити пшеницю, кукурудзу, ріпак та насіння соняшника українського походження. Зазначимо, ці країни раніше або вже запровадили аналогічні обмеження, або збиралися це зробити. Причиною стало невдоволення місцевих фермерів падінням цін на збіжжя, у чому вони звинуватили ввезення зерна з України. Однак ці заходи суперечили торгівельним правилам ЄС. Країни не можуть в односторонньому порядку зупиняти імпорт. Єврокомісія взяла це питання на себе, і місцеві обмеження були скасовані. Так само було знято заборону на транзит українського збіжжя територією ЄС. Фермерам прикордонних з Україною держав Євросоюз також пообіцяв збільшену фінансову підтримку. З нами на зв'язку Сергій Лабазюк, член аграрного комітету Верховної Ради України. Пане Сергію, вітаємо вас. Доброго дня. Обговоримо, власне, ось заборону на імпорт українського збіжжя, але перед цим хочеться оголосити важливе повідомлення, яке щойно зробила Всесвітня організація охорони здоров'я, ВООЗ, така абревіатура цієї організації. Вона скасувала статус пандемії і надзвичайної ситуації в сфері через коронавірусну інфекцію, про яку ми, напевно, вже всі і забули. COVID-19 мається на увазі. Але повертаючись до українського збіжжя, яка ситуація з українським аграрним експортом в зв'язку з його зупинкою до 5 прикордонних країн ЄС і загрозою блокування зернової угоди вже через 2 тижні? Насправді, дійсно, якось сталося так, чи це співпадіння, чи ні, але майже одночасно розпочалася вкотре блокада в Чорному морі, при тому вона штучна, маніпулятивна, але це блокада і фактично кораблі зараз не відходять по великій воді. В нас є досить суттєве перенасичення по Дунаю, і станом на сьогодні те, що зупинено було спочатку взагалі імпорт до європейських країн через наші сусідні країни, тепер є транзит, але немає імпорту до Польщі, Болгарії, Словаччини, 5 країн. Для нас це сьогодні є проблемою. Чому? Тому що ті контракти, той графік виконання, вивезення, продажі сільськогосподарської продукції з України, він порушений. Само собою, за собою це потягнуло зараз зменшення надходження виручки і в аграрів недостатньо грошей для виконання їхньої програми. Ну і ми розуміємо, що йде посівна, отож, як і потрібно ресурс сьогодні фінанси, так і потрібно продовжити вивозити сільськогосподарську продукцію, яка накопичувалася ще з попереднього періоду. Ну а через декілька місяців ми будемо мати жнива, і це так буде накладуватись одне на друге. Тому те, що до 5 червня є проблема, її потрібно вирішити вже сьогодні, а не чекати, що якимось чином воно само по собі завершиться. Ну, тут слід ще додати, що Молдова планує також ввести тимчасові обмеження на імпорт зернових та олійних з України. Про це заявив міністр сільського господарства країни. Як ви гадаєте, станеться це? Чи це тільки наміри? Насправді для нас, на превеликий жаль, очікувано такі дії, і ми не знаємо, що далі буде з Румунією. Ми хочемо вірити, що Румунія так не зробить, але чи хтось очікував з українців, від поляків, які для нас настільки важливі партнери в цей час і проявили солідарність з нами. Але от, як виявляється, прагматизм європейців, прагматизм сусідів, в першу чергу вони відстають інтереси своїх країн, це перше. Друге. Коли окремі країни вже отримали фінансову або отримують фінансову підтримку від Євросоюзу, я боюся, що це може бути, знаєте, такою спокусою і для інших також створити сьогодні прецедент, що і вони забороняють, бо якоби в них проблема, щоб і їм щось отримати з того. Тому ризики такі є. Ми не повинні сьогодні надіятися, що інші країни не підуть по принципу Польщі. І знову ж таки, 5 червня немає чіткого для нас розуміння, що будуть зняті обмеження, а не будуть продовжені. На жаль, таке також може бути. Тому підкреслюю вкотре. Вважаю, що сьогодні і Кабінет міністрів України, і дипломатичний фронт, і парламент ми повинні діяти. Яким чином діяти? В якійсь мірі, можливо, потрібно і дзеркальність сьогодні з нашої сторони претензії виставляти, тому що в Україну їдуть імпортні товари. І якщо ми не захищаємо вітчизняного виробника, ми маємо ризики втратити взагалі.
Тому що для нас важливіше? Просто партнерські відносини чи збереження сьогодні економіки всередині нашої країни? Тому, звичайно, що тут комплексна проблема і на неї потрібно зважати вже. І Молдова, звичайно, якщо заявили, то швидше за все після заяви будуть конкретні дії. Я ще хотіла вас запитати, можливо, у вас є інформація. На сьогодні були заплановані переговори на технічному рівні між Україною, Туреччиною, Росією та ООН про продовження зернової ініціативи. А взагалі-то зустріч на високому рівні по зерновій ініціативі буде в Стамбулі на наступному тижні. Про це повідомляли в офісі Генсека ООН. От щодо цих технічних зустрічей, у вас є інформація на сьогодні? Окрім, в принципі, якихось окремих заяв зі сторони Туреччини, дійсно немає нічого, але якщо говорити про, скажімо так, аналіз, проводячи по подіях, які вже не перший раз в Туреччині відбуваються щодо нашого зернового коридору, ми розуміємо, що щось виторговує вкотре Росія. І, можливо, Туреччина бачить також якісь свої інтереси. Наприклад, вони ж сьогодні заявили, що хочуть розглянути питання повернення заблокованих турецьких суден, які стоять сьогодні і в Миколаєві, і на Херсонщині. Тому це їхній може бути інтерес. Що буде вимагати Росія? Ми знаємо, що вони вимагають, щоб Россельхозбанк їхній свіфт був повернутий, він запрацював. Одна з старих же вимог, але вона актуальна залишається станом на сьогодні, це аміак, який вони хочуть експортувати по нашій трубі, і ряд інших вимог. Тому питання, на що Україна може піти в такому випадку? З країною-агресором ми ні на що не повинні йти. З нашими партнерами, з Туреччиною, і вважаємо, що ООН тут вкотре може відіграти важливу роль, ми маємо наполягати на тому, що не просто слово «зерновий коридор» має продовжуватися і працювати, а ми маємо розширяти можливості експорту сільськогосподарської продукції, і не тільки сільськогосподарської, а й інших продукцій через наші порти. Ну, тут величезна надія на те, що все ж таки партнери будуть не залишати нас сам на сам з цією проблемою. Не секрет, що Україна потребує інвестицій в аграрній, технологічний сектор. І про це, зокрема, йшлося під час зустрічі урядовців з американськими партнерами зі штату Юта, які відвідали Київ. Задля економічного розвитку Україна готова створювати комфортні умови ведення бізнесу для наших іноземних друзів. В свою чергу, західні партнери бачать перспективи нашої країни та зацікавлені у співпраці. Якою може бути ця співпраця, яка справжня мета візиту урядовців, зокрема політиків, бізнесменів з Юти до України? Ми знаємо, що ви теж були на цій зустрічі. Могли би ви повідомити нам? Задоволенням, і це те, що дуже буде приємно зараз говорити в ефірі. І я декілька разів сьогодні вже наголошував такі дві фрази, як прагматизм і все ж таки інтереси тої чи іншої сторони. І ви знаєте, і слово «партнери». І американці вкотре показали себе як справжні наші партнери. Буквально півроку тому, коли звернулися ми до представників штату Юта про допомогу Україні. Допомогу, в принципі, будь-чим, чим може допомагати, тому що ми потребуємо її станом на сьогодні. Ми були приємно вражені, коли буквально через 2 місяці ми отримали і медичне обладнання багато, і іншої допомоги для України, безпосередньо для Хмельниччини це прийшла ця допомога. Але через деякий час, коли відбулися наступні зустрічі, поступила, знаєте, ну в якійсь мірі не просто пропозиція, а дискусія, розмова від наших колег, партнерів Сполучених Штатів про те, що ну допомога – це добре, давайте думати, а що далі? І далі, насправді, Україна має розраховувати на себе – розвиток своєї економіки, підтримка економіки, а розвиток економіки без виробництва, без бізнесу, без інвестицій неможливо. І тут стала дуже така слушна ідея, щоб бізнес об'єднати за одним круглим столом, бізнес Сполучених Штатів, різних галузей. І це раз велика делегація, хочу підкреслити, це перша делегація, яка за період війни, яка прибула в такому форматі, де були представники Сенату, були конгресмени, були бізнес-представники. 36 чоловік – це були власники або керівники різного характеру бізнесу. Це і агробізнес, і IT, і переробка, які приїхали познайомитися з українцями, з Україною в цілому. І потрібно віддати належне, представники Кабінету міністрів на надзвичайно великому потужному рівні приймали цю делегацію. За 2 дні було проведено близько 70 зустрічей практично зі всіма міністрами. Знаємо, що ще також одна з тем на порядку денному була гуманітарне розмінування. Можете розказати деталі тут?
Були представники також і оборонної галузі, дійсно, в цій делегації, і піднімали цілий ряд питань. І щодо розмінування, вони запитували, які в нас найбільші проблеми, на нашу думку. Так от, в розмінуванні готові приймати участь сьогодні і технологічно, і допомагати нам сучасним обладнанням як на рівні меценатів, так і, в принципі, на міжурядовому рівні. І хочу підкреслити, вчора даже перший контракт вже був підписаний між Міністерством оборони і одним з підприємств, які приїхали в складі делегації. Але не тільки про розмінування йшлася мова. Йшлася мова і про технологічні рішення для наших військових, і IT-рішення, і, в принципі, підтримка в тому, щоб ці технологічні рішення в вигляді зброї різного характеру не просто Україні продати чи надати, а навчити, як нею правильно користуватися, як і сьогодні, військовий час, так і потім, на переозброєння України також. Спасибі вам, Сергій Лабазюк, член аграрного комітету Верховної Ради України.